Усім привітання. Сьогодні субота. Сьогодні у нас такий насичений день, тому я вирішила його підзняти для вас. По-перше, у нас сьогодні просто чудовне надвор'я, насправдна весна, десь плюс 15 градусів тепла. Ось. І ще ми сьогодні йдемо глядіти квартиру чергову, яку ми розглядаємо для довготермінової оренди. І так само ми сьогодні їдемо у Першиню, відкриваємо сезон німецького футболу. Тому так само це буде цікава для нас подія. Ось, ну і день обіцяє бути насиченим, теплим і вельми добрим. Ми вже приїхали у городок Шпрінге. Сьогодні тут буде проходити футбольний матч. Хоч сьогодні і тепло, але я все одно берегуся, бо обманчиве тепло, як каже моя бабуля. Ось. Але вельми приємне надвор'я, вельми приємно пошпацирувати таким надвор'ям. У нас був прогляд квартири. Нам вельми сподобалася квартира. Вона знаходиться літерально у самому центрі міста, насупроть церкви, насупроть городської галереї, гандльового центру у старому місті. Вельми нам сподобалася квартира, вельми нам сподобалися люди, які зараз здимають і ось шукають нових орендаторів. Ну, будемо чекати їх відказу. Головне, щоб ми їм сподобалися. Оренда квартири у Германії відрізняється від оренди квартири, наприклад, у Мінську, у Білорусі, де ми завжди здимали квартири. А тут, якби, по-перше, ти повинен сподобатися, і квартир з'являється вельми не шмат і рідко, акурат в нашому місті. Не так часто з'являються квартири, які нам підходять. Разом з тобою ще є 100 чоловік, яким сподобалися квартири. Ну і вже господар сам вибирає, хто йому більше сподобався, хто йому там більше підходить по доходах. Ось. Ну і, звісно, на іншоземців, як ми, якими ми тут з'являємося, вибір падає не так часто, але вельми сподіваємося, що у цей раз, можливо, нам пошансує, тому що ми вже 2 місяці у Германії, живемо покуль у апартаментах. Це не вельми зручно, не вельми маленькі, хоча вельми утульно, ми їх вельми полюбили за цей час. Але вже треба шукати якби квартиру, яку ми зможемо жити довго і, сподіваюся, вельми щасливо. Поглядіть, яка пригожа тут гора і які пригожі краєвиди тут. Це ми зараз йдемо у центр, да? Так. Ось, ну і на дворі, звісно, вітрик є, але він такий тепленький, такі вже весінні. Навіть не віриться, що зараз 22 лютого, ось, вельми тепло. А у Білорусі зараз мінус 10 подається. А там, де на Полессі, у Вогулі, днем було вчора, мені казалося, бровка мінус 20. Це вельми дивно, я вже вельми звикла від такого. Ось. У нас тут просто справжня весна. Птушечки поють. Ми вчора бачили цілий клін, да, журавов, які верталися, і видається таке вельми кльове відчування весни. Подається, що всі твої проблеми, всі твої хвороби, все скончиться і все буде добре. Прийде весна. Слухайте, мені так подобається тут. Некий такий вельми утульний городок, хоча це ми ще на центр не прийшли, мені як завжди дуже подобається. Хоча, видите, мені подається наше відчування пригожості і всього такого, воно вельми відрізняється від німецького місцевого відчування пригожості, бо вчора до нас у гості приходив бос Діми, і ми йому розказували, що ось ми вандруємо по різних вёсках, городах, які поблизу нашого Хамельна знаходяться. Ну і кажемо, що ми їздили у город Хесі-Шульдендорф. А він нічто поржав з нас і сказав, що його називають, коли я не помиляюся, Хеслі-Шульдендорф, і це значить уродливий Ольдендорф. І мені так не кривно стало, тому що, ну, для мене це вельми пригожий городок, вельми утульний, це всі фахверки і все ж таке. А для їх, якби, ну, це їх речаїсність, жити у таких пригожих городах, і тому вони з усіх пригожих, якби, ще й відрізняють непригожі. Ось, а для нас, наприклад, ну, вони просто усі пригожі. Ось. Я ще тут ні водного, ні пригожого містечка не бачила. Ми ще живемо, звісно, у Західній Германії, і тут, ну, як пам'ятаю, тут усе пригоже. Хоча ось Діма 10 років тому вчився у землі Северна Рейн-Вестфалія, так?
І ён кажа, што там, канешне, ўжо адрозніваецца. Там больш такі ён нейкі бетонная земля, бетонныя гарады. Старыя шахцёрскія гарады. Ну так, старыя шахцёрскія гарады. Ну, але ў нас на зямлі Ніжняя Саксонія гэта нейкае проста буйства нейкіх замкаў, палацаў, спадзяюся, вецер не перашкаджае, замкаў, палацаў, нейкіх гор, рэк. Вось, усё вельмі прыгожае. Так што, ну, з'ездзім мы, я думаю, па ўсіх землях з часам і зможам ужо нарэшце параўняць. Вось уже пачынаюцца фахверкавыя домікі. Ну і там вось мы ідзем да царквы. Я ўжо зразумела, што... Я ўжо зразумела, так і ёсць, што у цэнтры кожнага горада царква. Дзе царква, там і цэнтр. Вось, ты яшчэ, напэўна, сярэднявечча. Глядзі, ўжо хлопчык просто ў цішотцы, а я ў шапцы. У іх адрозніваецца чырвоны цепла, чым у нас. Ну, канешне. Ну, приехали. Ну, потому что, ведаеце, яшчэ псіхалагічна, типу, я не магу хадзіць у лютым, у чашотцы ці ў кофце. Ну, я не магу. Нават калі цёпла, псіхалагічна, да, мне трэба ўзяць там шалік, шапку, потому что, ну, зима, тепло обманчивае. Ось тут на галоўнай плошчы статуя рынку. Тут, напэўна, ставіць, можа, палаткі, можа, ставілі, можа, тут, ну, як рыначная, напэўна, плошча была рынкавая. Ось, ну, і тут жанчына гандлюе яблыкамі ці чымсьці такім. Ось уже людзі на летках паселі. Уже ўсё, уже адчуванне вясны такое. А вон людзі і вокны мыюць, уже ўсё. Цяпло адчулі уже нарэшце. Слухайте, мне так падабаецца, упершыню такое бачу. Юск просто у фахверкавым доміку. Ну, у нас таксама ў горадзе ёсць і юск, але вось такія крамы, як бы, яны заўсёды недзе, як бы, на акраіне, у такім гандлёвым раёнчыку. Вось, а тут просто ў фахверке вельмі класна, потому што мы едзем прям на акраіну ў юск. Вось, у нас, на жаль, няма Ікеі ў горадзе. Вельмі хацелася б, я люблю Ікею, але нам прыходзіцца ездзіць у Хановер. Ось, ну, але ехаць нядоўга, просто што, канешне, не купіш нешта такое вялікае, не павязеш з Гановера ўжо ў Хамель. Глядзіце, як прыгожы, які колер насычаны, такі слівовы. Ну, нам падабаецца, карацей, гарадок. Пакуль ідзем на стадыён, Дзіма кажа, што стадыён таксама быў на фотцы вельмі прыгожы. Што такое? А, ну тут летом трэба ў гэтыя гарады, канешне, ездзіць. Ага, ну, дзякую. Мы б так, напэўна, гэта не рабілі. Хаця, ну, у Італіі ж вельмі шмат фонтанаў, з якіх можна піць. Ну, там і трэба пазначаць, канешне. Ветрык такі. Лего на мінімалках. Ой. Нагадвае, ведаеш, это гандлёвыя рады ў маладзечныя, як на рынок ідзеш, сапраўды. Ты не памятаеш, як ідзеш на рынок? Ёсць такія гандлёвыя рады. Я заўсёды нешта ў маці прасіла мне купіць, калі мы шлі на рынок. Падышлі да царквы. І яна вельмі падобная до нашай хамельскай царквы, якая у нас ось у цэнтры. Чамусьці заўсёды, калі я пачынаю здымаць, заўсёды калыкалы б'юць. Зараз зайдзем на тэрыторыю. Ну, прыгожа, канешне, вельмі прыгожы такі дворык. Вось, ну, вельмі падобна, калі вы глядзелі нашы мінулыя влогі, я вельмі шмат разоў паказвала нашу царкву. Магчыма, нават у гэтым влозе сёння падздыму нашу царкву спецыяльна так, каб вы параўналі, таму што, ну, яно сапраўды вельмі падобна. Дзім? О, Дзіма адкрыў. Ну так, у нас збоку только больш такі... Так, ну, але бачыць, вось гэты медны, зялёны купал, да, вось гэты. І, ну, вельмі падобна. Цікава. Дзіма кажа, тыпу, толькі не спісвай, да? Адзін у адзін, да, окей. Вось, ну, прыгожа, тут вельмі такі дворык утульны, ціхі. Да, і газончик вакол. Да. І моя коронная фраза, а уяві, як будзе тут летом. Уяві, як тут класна летом, калі вось усё гэта зялёнае, я нават не уяўляю просто. Прыгажосць, канешне. Паглядзіце, як тут прыгожа. Такая скульптура драўляная, это з дрэва, прям вырезана. Тут это
корінь дерева. І ось така прихожость. І церква ось отсюль так само пригожа глядіться. Нам вельми сподобалося це місце. Ось. Ну і все, вже пойдемо зараз на матч. Вже хутко почнеться матч. Тут така так само дорожка, все вельми чисто. Ну і що ми зауважаємо у Германії, ну принаймні ми так бачимо. Чистиня. Просто всюди чисто. Вельми редко щось розкидано, розбросано. Буває, звісно, усяке, але так погляди, яка чистиня. Да. Вельми чисто, чистенько, опрятно, аккуратно. Ну ось про що ми казали, що є уже люди у майках, у шортах просто. І пригожий вельми вид отсюда, конечно, гора, Фахверки, классно. Поглядите, тут так само так классная такая дорожка. Пригоженька, да? Ми зараз з Дімою думали, як, що їх там за кричалки. Я ніколи не була на німецькому футболі. А ти був на німецькому футболі? Ні, ніколи. А, ну ось, це буде перший наш досвід. Що вони там будуть кричати, цікаво. Цікаво поглядіти ще на болельщиків, так? Ну, це сільський футбол, там уже прийде 100 колб. Ну і ладно, ми такое любимо. Коли хто глядів наші білоруські відео, ми там частенько їздили на футболи у різні городи, вёски. Ось. І ми вельми любили. Гэта, не ведаю, як для Дімы, але для мяне было нават цікавей просто паглядзець на балельшчыкаў. Там прыходзілі такія мясцовыя дзядулечкі, якія ўжо там 30 год заўзеюць за гэтую каманду. І вельмі было цікава чуць, што яны там кажуць, як яны размаўляюць, што яны абмяркоўваюць. Вось. Тут таксама цікава на гэта паглядзець. Канешне, я не зразумею, што яны там абмяркоўваюць, але Дзіма мне потым раскажа. Вось. Але гэта таксама такая частка нашага футбольных вандровак нашых. Падслухваць, што аб чым размаўляюць людзі. Карацей, падыходзім уже да спартыўнага комплекса. Я думала, што гэта ўжо футбалісты гуляюць, але это толькі дзеці. Это яшчэ не тое поле. Вось паліцаі стаяць таксама. Ось, ну а мы ідем на стадыён уже. Ой, глядзіце, як нізка ляціць нейкі верталёт. Ось. Карацей, такія справы. Ідем на футбол. Глядзіце, ён садзіцца. Боже, так. Короче, нечаканный поворот. Футбол адмяніўся по ходу, потому что мы приехали, нікога няма. Уже праз 5 хвілін гульня, але нікога няма, тому футбола не будзе. Ось, ну ладно. Хоть походили, погуляли по городу. Ой, смешно, конечно. Ну, Дима знайшоў нейкі сайт, типу футбол Германии, и там на гэтым сайце вось было написано, что сёння гуляеш в Шпринге там з нейкім клубам у 14:00 на вось гэтым стадыёне. Дима, ты расстроился? Вельми. А я не вельми расстроилась, але, конечно, шкода. Ну, може, ведаеце, так бы мы не поехали у Шпринге, а тут ездили, поглядели. Тому нічого страшного. Потім у город гулять. Може, сходимо у нейкую бакарайку, да, поп'ємо кави. Ну, перенеслись тут гульню. Перенесли на да, що? На 17:30. А, на сьогодні на 17:30? Да, да. Ясно, ну не будемо вже до 17:30 чекати. Ось, такі, коротей, справи. Все, коротей, йдемо на вокзал, поїдемо додому. Бо больше людей тут особливо нема чого. Центр поглядели. Ось, все. Прогулялися, да, Дима? Так. Тримали солодот на дворі. Да. Розкажи про своє відчування по відміні футболу. Повне розчарування, звісно. Дебют з німецьким футболом відкладається. Може, дебют буде на наступних виходних, коли Хаміль наш буде гуляти? Ну да, правильно починати за домашніх. Да. Так що все. Може, на наступних виходних буде влог з футболом у Хамельне. Сподіваюся, ми правильно прийдемо. Ну там уже, ведаєте, хоча б можна там пойти додому, почекати, поки футбол почнеться. Тут ми спеціально приїхали. Ось, ну і така пригожа тут дорога до вокзала. Ну, тут близько вокзал, да? Ось, все, уже йдемо на вокзал. Тут уже весна повним ходом. Глядите, котики з'явилися на деревах. Ось, сфокусувалися.
Пригожа. Ось все, хутка весна. Увага, некий цікавий дом. Просто что это такое? Спочатку ми зауважили ці картини, потім глядите, просто акула торчить. Ой, я аж спужалася, божечки, що тут відбувається? Нечто вельми дивне. Ось, короче, тут вечером, видишь, пройдешься, так можно спужаться, да. Это, видите, как у нас у Ратомцы, да, есть некий дом с чертями. Тут нечто подобное. Прикольно, с гумором, конечно, люди. Все, мы уже приехали у Хамель. Людей вельми шмат у нас. Сегодня суббота, выходные, все приехали на шопинг. И я вам еще хотела показать нашу церкву, как вы поравнали. Ось наша церква. Ну, вверх вельми подобна. Ну, и она такая, видите, магчыма больше. Поглядите просто колькі людей. І там, і тут. Зараз ще казка почнеться, так на казку так само буде шмат людей стоять. Ну, я так розумію, тут ще туристи приїжджають, да, по суботах. Ну, ось вона така у нас більш велика, більш така велична, я б сказала. Ось, ну, але, звісно, подобне. Ось, зараз пойдем криху на невеликий шопінг на неділю закупитися. Ось. І, магчыма, вечором яшчэ выйдзем прыгуляцца, калі будзе настрой, калі будуць сілы уздоўж вэзера, уздоўж нашай ракі. Там вельмі прыгожы ёсць шлях такі. Вось, магчыма, мы там прыгуляемся сёння. Карацей, вось што адбываецца, просто паглядзіце, колькі людзей. Ну і наш прыгожы горад. Працоўныя дні пусто просто. Да, працоўныя дні ідзеш, тут просто нікога няма. А тут просто паглядзіце. До речі, у Германії нельга здымаць людзей, але можна, калі гэта агульны план. Ось. Там карыстаюся випадком.